Всім привіт! Знову радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо наш курс по світ UI. Я думаю, що сьогодні ми вже закриємо цю першу секцію і закінчимо її до кінця. Ми з вами закінчили на тому, що додавали картинки в Васети, і тепер треба створити Image View і налаштувати це View. Як ви побачили по першим двом лекціям, там, де треба, ми заглиблюємося і детально вивчаємо, чому так. В деяких місцях ми не заглиблюємося. І... Для цього і є якраз поверхневий курс, щоб зрозуміти, що нам важливо знати, а що не важливо знати в першу чергу. Тож, сьогодні буде більш поверхнева лекція, де ми пройдемось по іншим компонентам, які є у нас в цьому туторіалі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і підписатися на Патреоні. Це допомагає дуже створювати цей контент. Дякую вам. Поїхали! Ми з вами зупинилися на четвертій секції, де треба створити своє Image View. І так, що у нас тут? Ми додали наш Turtle rock файл в асети. Ми дивимося, що у нас ці картинки. В асетах у нас будуть всі інші картинки теж валяться, коли у нас буде їх дуже-дуже багато. Так, що далі? Далі нам потребується створити нове SwiftUI View. і нам пропонується це зробити в окремому файлі. Тож, поїхали. У нас є choose file, new file, open. Swift.Ui. І нам пропонується назва Circle Image. File new. File. Так, це Swift.Ui. Теоретично ви можете створити і просто Swift файл і дописати все інше самому, але UI вам згенерує якийсь код, який буде вже в началі. CircleImage, Create. Поїхали. Дивіться, я отут нажимав. І у мене цей файл створився аж під проєктом, не в основній папці, аж під проєктом. Тому давайте ми його перенесемо в папочку, щоб все у нас було гарно. І переключаємося на наш сілкінміж. Е Запускаємо прев'ю, подивимося, як це виглядає. Дивіться, у мене з'явилася така помилка: Cannot preview in this file. І каже, що не можу знайти цей файл в таргеті. Для цього нам треба зрозуміти, що взагалі ця помилка нам каже. По-перше, я нажимав тут, та не всередині нашого файла, а нажимав тут, і тому воно так вийшло. Якщо ми зараз візьмемо цей Circle імідж, видалимо, ми можемо видалити його тільки референс з Xcode і він залишиться у нас в папці на дисці, і він залишиться у нас в папці. Ми можемо потім зайти в папку проекту і побачити, що він там лежить, але його не буде в Xcode в проєкті Xcode. Тому, якщо ми просто зробимо remove reference, то він залишиться в папці проект. Але якщо ми зробимо move тут решту, ми видаляємо повністю і з «Xcode», і з папки проекту. Тому зараз вибираємо тут і нажимаємо тут «New File». Пробуємо ще раз. Next. Circle image. Ну він воно додалося кінець, але це не важливо. Пробуємо зараз прев'ю зібрати. Бачите, що нас сталося? Такі помилки можуть у вас бути на початку, тому що ви. Створили файл в одному місці, а потім його перенесли. І Xcode починає не розуміти, куди ви його перенесли, як ви його перенесли і що ви з ним зробили. Коли ви рухаєте файл всередині цієї папки, то тут я вже можу створювати яке завгодно кількість папочок, new group, наприклад. А у мене є варіант New Group Without Folder. Це значить, що ця папочка буде створена лише отут в проєкті Xcode, але її не буде в папці. Проєкт. UI Tutorial відкриваємо папочку нашого проєкту, і ми бачимо, що у нас є Circle Image тут лежить. І є New Group, який я тільки що зробив. Так, і якщо ми створимо Without folder, то ми побачимо New Group 1, але не побачимо такої папочки тут. Тому що ми створили папку, але створили її, бачите, Without folder. Я не рекомендую так робити. Іноді це можна. Я рекомендую завжди створювати папочку. Вибирати цей New Group і не вибирати цей Without folder, щоб іерархія проєкту завжди була одна й та сама, що в Xcode, що на флешці. Тому іноді буває таке, що ти заходиш в Excodie все гарно, все круто. Потім повертаєшся в проєкт, а там якийсь мусор. Просто файли одним списком йдуть і не розумієш, де що знаходиться. Ось, Тому я рекомендую створювати саме папочки таким чином. Тут ми ці видаляємо. І Помилка, яка тільки що сталася. Вона сталася через те, що ми створили файл. Давайте ще раз зробимо цей файл. Я його наз... назву temp. Файл. зроблю create. І він Знову тут створився, ми подивимося, він створився на рівні проєкту Xcode Project файлу, так, це рівень нашого Xcode проекту. проєкту. Якщо ми його зараз рухаємо всередину, зараз це запрацювало, як ми бачимо, і у мене з'явилося прев'ю для нашого темпу, який я тільки що рухав. Але ми тільки що бачили з вами, що тут була помилка, коли я рухав цей самий файл. Тільки це був circle Image. Це якраз. Показує, чому оцінка Xcode в Абсторі 2, там щось десятих. Чому така низька оцінка? Тому що Xcode ось так от прикалується над людьми, іноді і іноді перезапустити Xcode допомагає. Тому коли у вас з'являється якась помилка, з якою ви боретесь і не можете її побороти, світ уій буде такого багато. У вас спробуйте просто перезайти в Xcode, перезагрузити машину. Спробуйте зробити ось цей продукт build folder зробити і пересобрати проект. І іноді це допомагає. Ось, якщо це не якась структурована помилка, іноді це допомагає. Тому майте це на увазі, ми зараз з вами це побачили. Рідко так виходить, що такі ерори можна засняти, вони з'являються, як ви розумієте, коли ніхто не бачить, і потім ти нікому не докажеш, що у тебе була ця помилка. Тому пам'ятайте за це, що у вас є три варіанти, що можна зробити: перезапустити вскот, перезагрузити тачку, і ось тут Clean build зробити. Так, ми це видаляємо, нам це не цікаво, Move тут Trash. і ми. Дивимося, що файл темп видалився з усіх місць зразу. Якщо ви видаляєте reference, то він видалиться тільки з Xcode-проєкта, але буде лежати у вас тут в папці. Тому краще видаляти йому в ту Так, добре, наш Circle Image. йдемо далі по туторіалу. Нам пропонують Image. Добре, давайте зробимо Image. Коли ми в іміджі використовуємо таку строку, це назва нашої картинки. У імаджа є багато різних ініціалізаторів. Якщо ми заглянемо всередину, бачимо, що імідж у нас Equitable і sentable. І прикол в тому, що, подивіться, Image у нас не View, да, напряму тут не View. Він буде View трошки в іншому місці, десь в екстеншені. Його хтось підпише на View. І ось у нас в імежі є декілька різних ініціалізаторів. Є назва картинки і bundle. Назва картинки у нас String, Bundle це папочка вашої аплікації, вашого додатку. Ось, Якщо ми Bundle не вказали, у нас буде Bundle Nil, це значить, що буде по дефолту ця картинка шукатися в директорії проєкту, тобто в, в директорії самого, самої аплікації. Що таке взагалі директорія аплікації? Для того, щоб зрозуміти, де взагалі ця аплікація створилася, бо ми запускали на симуляторі наш код, давайте ми знову запустимо симулятор і запустимо наш код і подивимося це. Поки симулятор запускається, давайте подивимося, які ще є ініціалізатори. У нас є також лейбл для цієї картинки. Ми бачимо, що цей лейбл використовується для аксесабіліті. Це значить, що людина, яка не бачить і буде користуватися вашим, вашою аплікацією, вашим додатком, вона зможе почути. Що на цій картинці і що ця картинка зображує, якщо ви вказали label. Це важливо для деяких проєктів, в яких важливо провести цю сертифікацію на Accessibility. Так, System Name. Якщо використовувати System Name, то ми пам'ятаємо, що таким чином можете використовувати SF-symbols, які ми вже проходили, з якими ми познайомилися. Ідемо далі, і ось ми з вами знайшли, де в екстеншені імедж підписується на view. І тут є дуже цікава така штука, на яку треба звернути увагу. Це type alias body never. В інших місцях ми бачили, що у нас body є, у імеджа body нема. І оцей тип never це якийсь тип з під капоту Swift, Swift-UI, до якого ми не маємо доступу. Але він каже за те, що у імеджа не може бути. Body, в принципі, тобто, якщо протокол view, да, ми бачимо, що протокол view, він каже, що у нього повинна бути body, і у нас є property, get property, read-only property body, у кожного view це повинно бути, то з image view так це не працює, тому що там стоїть тип never, never який нам каже, що в view не буде у нас body. Тому це. Те, що ми зараз побачили, це кінець нашого дерева. Коли ми з вами розбирали дерево наших View, як у нас аплікація будується в SwiftUI, UI, ми бачили, що у нас може бути ву-візтек. Всередині вістека в контент у нас лежить та тест. У нас тут виходить є текст, а це у нас горізонтал І В горізонтал стекці у нас ще три View лежить. Раз, два, три. Так ось, щоб це дерево колись закінчувалося, да, тому що у кожного в'ю є баді, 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 повинно бути баді. А це все у нас повинно бути в'ю. Тому у цього дерева є листя. І це листя це якраз один із прикладів це image. Якщо ми ще раз заглянемо туди, то оцей тип never якраз показує, що це вже останній елемент в цьому дереві, у якого не буде баді. І він відмалюється на екрані. Як відмалюється, це значить, що покаже ця картинка. Це значить, що після імеджа, ось тут, ось тут імеджа, вже далі неможливо будувати ієрархію ніяку. Тільки ось це. Це вже буде наш кінцева зупинка в нашому дереві. Якщо буде перемальовуватися весь екран, то, наприклад, екран у нас це content v'iew, да? це наш скрін в даному випадку. То перемалюється все дерево. Видалиться це View і перемалюється увесь наш стек. Тут буде текст, тут буде горизонтал View, тут буде знову текст, знову спейсер і знову Image якийсь, да, чи ще щось. Ось. В UIKT, наприклад, хтось із розробників з Apple казав, що вони побудували всі інші компоненти, використовуючи лише два компоненти: це label, ну, текст, в нашому випадку SwiftUI, UI. І імідж, і ось на цих двох компонентах тримається все інше повністю. Це так було в UI-кіті. в світ UI. Всі типи, які в баді таки Never тримають, вони теж являються оцими кінцевими елементами, з яких все будується повністю, які закінчують цю ієрархію нашого дерева і є листям цього дерева. Якщо ми заглянемо так само в текст, ідемо в Extension, де текст підписується на View, і ми теж бачимо баді Never. Це значить, що текст теж являється листям цього дерева. І далі глибину будувати вже неможливо. Це вже буде останній в'ю без баді. Вам домашнім завданням залишається погуглити, які ще є типи, і взагалі, чи вони взагалі є, ці типи в SwiftUI, які теж баді є never, і вони являються листям цього дерева. Тому погугліть, подивіться, це вам залишається домашнім завданням. Так, а ми повертаємося до наших баранів. Коли я вам казав про те, що цей імідж шукається в бандлі, а бандл це директорія нашої аплікації, нашого додатку. Так ось є у мене така тула, називається вона 7.7. Вона прикольна тим, що вона дозволяє вам швидко знайти, де знаходиться ця аплікація, цей додаток на вашому macOS. Ось у мене є симулятор. Симулятор запущений. В ньому в симуляторі є, щоб ви зрозуміли. Флешка симулятора, флешка айфона, виходить да, того, що симулюється тут на цьому симуляторі. Вона зберігається на моєму комп'ютері. І теоретично я можу зараз піти в цю директорію цього симулятора, всередині знайти всі директорії інших аплікацій і подивитися, що там знаходиться. І ось для того, щоб це дуже легко зробити, є така тула 77. Її можна загуглити на гітхабі і собі її знайти і поставити. Вона дозволяє вам по симуляторам навігуватися, по аплікаціям, які ви встановлювали, і зрозуміти, де це знаходиться на, вашому, на вашій машині. Ось у мене iPhone 14 це ось аплікація, яка в мене встановлена. І нажимаю Finder. У мене запускається директорія цієї аплікації, да, тому що я вибрав так SwiftUI Tutorial і вибрав Finder. Це значить, що в мене запустилась директорія цього додатку цієї аплікації. Якщо ми подивимося, де вона взагалі знаходиться, то це ось ідентифікатор цієї аплікації. Ми бачимо, що на симуляторі нашому ще встановлена ось така кількість цих додатків, які ми можемо побачити як вони виглядають всередині. Потім ми дивимося, що це application. бачимо data, ми бачимо containers. Що ми ще бачимо? Бачимо data і ось Тут у нас девайси, і ось цей ідентифікатор нашого симулятора. Ось цей ідентифікатор симулятора iPhone 14, iOS 17. Так? Оце його ідентифікатор. І ми бачимо, як він що всередині є дата, всередині дати є контейнери, далі знову дата, аплікації, наша перша аплікація. І ось наша перша аплікація, яка лежить в цьому, в цьому симуляторі. А знайти це ну, не так просто, тому я вам в першому коментарі залишу лінку на. Цей Github, що ви поставили собі цю аплікацію 7.7 і використовували для того, щоб шукати. Для чого я вам це показав? А для того, щоб ви розуміли, що всі файли, з якими буде працювати наша аплікація, вони будуть зберігатися в оцих ось папочках, до яких доступ має тільки наша аплікація. Більш ніхто. Інші аплікації не можуть отримати доступ до цієї папки і зрозуміти. Ну, якщо ви, звісно, не jailбрекнули девайс. Ось така приблизно іерархія буде і на девайсі, і на реальному. І на цьому реальному девайсі всі файли, які ми будемо зберігати в, в аплікації, все буде ось тут, його можна буде тут пошукати, знайти і дістати за допомогою файл менеджера. Всі файли, до яких ми можемо дотягнутися ручками, будуть всередині нашого файл менеджера Зазвичай ми. Складаємо все в папку чи темп чи документ. Різниця тільки в тому, що коли ви в сетінгах нажмете почистити кеш аплікації, то темп папочка тільки видалиться. А все, що лежить в документ, буде зберігатися. Але про це ми поговоримо, коли ми будемо детально працювати з файлами. Повертаємося до нашого все ж таки Swift.UI, а не до файлів. І повертаємося до нашого туторіалу. У нас є імідж, і що нам пропонують? Нам пропонують зробити Clip Shape. шейп о, У нас навіть є Сіркл по дефолту. Давайте ми перейдемо в Clip Shape. Clip Shape у нас приймає якийсь шейп типом S. Що це взагалі таке і як з ним працювати? Ви будете багато, дуже багато бачити з UI того, що ви не знаєте, як воно працює. Ну, з однієї сторони, це прикольно, тому що ви можете не закапуватися всередині, а просто використовувати, повторювати як обізянка, і у вас буде. Працювати, а ви іноді не працювати, і ви будете повторювати якось по-іншому. А з іншої сторони, добре, щоб ви розбиралися, тому що якщо щось піде не так, щоб ви розуміли, взагалі що пішло не так. Тому Clip Shape у нас приймає Shape. І якщо ми подивимося опис цієї функції, у нас є ось Quick Help Inspector. Ми побачимо, що у нас Clip Shape, тут є якийсь shape і стайл є, навіть ми можемо вибрати якийсь стайл, DS, ми бачимо, що це Generic функція, DS це ось Type Constraint, де це Shape знаходиться. Для того, щоб розуміти, взагалі, що тут і як з цим працювати, тут є навіть якийсь от приклад, що Clip Shape можна зробити Circle. Ми бачимо, що ми обрізали нашу картинку, вона стала круглою. Коли ви стикаєтесь з чимось таким, що ви не розумієте, а що там взагалі є. Як я вам рекомендую робити? Ідете сюди Developer Documentation. Ви прочитали, що це Shape. Да? Значить, якщо сюди передається Shape, то що ще ми можемо туди передати? Іде в Developer Documentation. Тут Гуглим чи Circle, гуглим, чи Shape. Можемо тут гуглити, наприклад, Circle зайти сам. А можемо тут серед, серед файлів Свифта можемо пошукати. Вбиваємо shape, шукаємо shape. Дуже тут цього багато, але у нас є ось така ось shapes. Фільтр ми видалили, і ми бачимо, що у нас є така ось яка складочка shapes. І які shape у нас взагалі є. У нас є Rectangle, це прямокутник, є rounded rectangle це прямокутник з цими, з уголками. Давайте ми спробуємо його створити. подивимося. Як він виглядає? Rounded rectangle. Ага, воно просить щось передати, CG Size передати. CG Size це у нас структура, в якої є ініціалізатор висоти та ширини. Ну, Давайте зробимо 10 і 10. Подивимося, як це спрацює. Ми бачимо, що у нас уголки, вони трошки. Стали ось такими. Бачите, на 10 пікселів їх закруглили. Ми можемо зробити по ширині залишити 10, але тут зробити, наприклад, 50. І ви бачите, що угол прям буде дуже-дуже зрізаний. -дуже Давайте спробуємо. Давайте так. Ось, ми бачимо, що воно зрізало ще більше. Ключове, на що я звертаю увагу, що ви можете завжди піти в документацію, подивитися, які ще є у нас шейпи. Rounded rectangle, звісно. що є. Rounded rectangle. У нас є ініціалізатор, який приймає, бачите, corner, round, corner style. Ви можете стиль цього уголків якось вибрати. І для цього є окремий єнам. Ми бачимо це є numeration, окремий єнам, якого є два варіанти: Circular і Continuous. Ну, Можете погратися, подивитися. Звісно, що з ключових фігур є Circle, Ellipse, Capsule. Давайте подивимося, як це виглядає просто для цікавості. Капсул. Бачимо, що не дуже у нас щось змінилося. ініціалізатор з rounded corner style, можемо його вибрати. Може щось тоді зміниться. Є circular. Ага, воно не зможе тут зібрати, так? Да? Fix style. а Окей. А якщо вибрати інший? Continuous. Ну, Тут нічого не зміниться. Пограйтесь, подивитися, як працює і капсул, і Eclipse. Є пас. Це дуже прикольна штука, це значить, що ви можете самі задати шейп. Ви можете самі задати фігурку, яку ви хочете, щоб воно виглядало. Можете за допомогою шейпа зробити зірку, наприклад, якщо вам потрібно. Можете зробити облачко якесь. Можете що завгодно, яку завгодно фігуру. Ви просто прописуєте точки, і воно буде отак точки з'єднувати. І потім ви замикаєте цей путь, щоб це була замкнута якась фігура, і вирізаєте. Як ми бачимо, робите так Clip Shape і цей путь сюди передаєте. І цей путь він тоді вирізається, і там може бути все, що завгодно. Є варіант використання AnyShape. Якщо ви від різних умов будете по-різному робити різний шейп, чи капсул, чиркл, то ви можете використовувати any Shape», щоб тип даних у вас був один і той самий. Ось так нам пропонується його використовувати. Ну і різні є ще варіанти шейпів. Ви можете шейп збільшувати, скейлити, чи зменшувати. Ви можете його ротейтером робити, і ви можете його зміщувати, цей offset Та, Тут різні є варіанти, що можна з цими шейпами робити. Ключова рекомендація: якщо ви бачите щось нове, з чим ви не стикалися, підійдіть до документації, подивіться, що поряд лежить з цим. Ми побачили, що поряд з зіклом у нас ще є. Ректангл, є rounded rectangle, є Eclipse, є еліпс, є капсул, є інші шейпи. Йдемо далі. І що нам пропонується зробити? Нам пропонується трошки прикрасити наш image view і зробити ось такий оверлей. Це інший модифікатор. Давайте ми це приберемо, щоб у нас краще було видно. Оверлей це модифікатор, який просто накладує інше view зверху на view, яке у вас є. Ось у нас є Image і ми за допомогою модифікатора overlay в клажурі накладуємо інше View. ми бачимо, що Overlay приймає клажур, який є ViewBuilder. Це значить, що ви тут можете передавати скільки View. напишіть в коментарях, скільки View ви можете тут передати. Ось тут. Да? Скільки View і ще ви можете сюди засунути і повернути. Ці всі View будуть лежати просто поверх View, яке у вас існує. Просто поверх ви поклали. Так ось. У нас тут е, сірий колір і ми бачимо, що у нас є сіркл, це звичайне view, да, це кружочок, і ми його поклали зверху на наше View. Таким чином у нас з'явилася якась рамочка. Йдемо далі. Потім ми додаємо тінь. Як бачите, все доволі просто. Якщо знаєте англійську мову, то все інтуїтивно зрозуміло. У нас shadow. Радіус 7. Дивимося, як це буде виглядати. Наша пріо трошки оновилася. Ви бачите тінь. Да? Тінь з'явилася навколо нашого іміджа. Давайте тінь збільшимо, щоб ви явно побачили, що вона там є. І у нас все трошки стало більш сірим. Да? Якщо ми 50 зробимо, ми бачимо, що тінь трошки зменшилась. Залишимо 7. І бачите, ось, тінь трошки така маленька, навколо нашого. Елемента. Ключовий момент в цьому, що ми тінь наклали на імідж. да, не на оверлей, який у нас тут буде, а наклали його на імідж. Тому тінь в даному випадку буде накладатися на увесь елемент повністю. І тут поміняли на white рамку. Ну добре, давайте поміняємо на white, якщо від нас це просто це. Що у нас тут з'явилось нове? У нас є така функція, да, є такий модифікатор для нашого circle, який називається строк. Строк це як би його так правильно сказати, це. Обводка це обводка вашого сіркла. Ми використовуємо два ключових це Stroke and Fill. І Fill він заповнює повністю, строк обрізає. Зазвичай ми використовуємо їх окремо, чи fill, чи строк. Якщо Fill, то ми заповнюємо повністю контент. весь. Якщо строк, то ми тільки робимо якусь рамку навколо цього контенту. Якщо б це був не сіркл, а Rounded rectangle, то у нас був би rounded trectangle, рамка по всьому цьому rounded rectangle. Так? І ширина цієї лінії обводки у нас ось задається цим параметром Line width Зі строки філам розібрались, поїхали далі. Що нам пропонує туторіал? Файл ми все ж таки зробили і переходимо далі. Нам треба тепер використовувати нашу мапу. Нам тут показують, що SwiftUI гарно працює з якимись іншими фреймворками, які теж підтримують SwiftUI. І приклад тут в першу чергу про нашу мапу і фреймворк, який називається MapKit. Якщо ви були дуже уважні, то ви побачили, що зверху в кожному файлі у вас є імпорт Swift.UI. Це імпорт вашого фреймворку. Фреймворк це набір коду, який вам Дається, і ви можете його використовувати. Цей набір коду він підключається в кожен файл, і тоді ви можете в цьому файлі його використовувати. От, Наприклад, у нас є Swift UI, це фреймворк розробки ui який вийшов недавно. Якщо ми сюди додамо UI-Kit, то деякі елементи нам не будуть доступні. Деякі будуть доступні, деякі ні. Наприклад, всякий CG Size, які ми з вами бачили у Rounded Rectangle, вони будуть доступні. а View, протокол View вже недоступний. При View ми бачимо macros, який вийшов в XCode 15, там вже в нашому, новому, він теж недоступний. Це значить, що в цьому UI-Kit є інший набор функціональності, ніж фреймворк і Swift.UI. Сприймайте фреймворк як набор коду, який ви собі підключаєте. Тому MapKit це ще один фреймворк, як з назви ви розумієте, що він в першу чергу про мапи. І він про функціональність роботи з мапами. Тому повертаємо тут Swift.ui і що від нас хочуть. Від нас хочуть створити новий файл, який буде називатися MapView. Добре, поїхали. File, new file. Swift UI view вибираємо. Next, MapView і Create. У нас створилося наше MapView. Робимо Import MapKit. Ми бачимо, що для деяких фреймворків Xcode має підказку, для деяких він не буде мати підказку. Зазвичай він має підказку для рідних фреймворків, які вже будувані в Xcode чи в Apple, чи які створені самим Apple. Для них він зазвичай має підказку. Якщо цей фреймворк буде створений якимось іншим, якимсь розробником зі сторони, тоді маловіризно, що він вам щось підкаже. Але буває, що й підказує, якщо ви правильно налаштували dependency manager. Ідемо далі. І що нам пропонується створити файл, зрозуміло. І тут ось такі є нові штуки, з якими треба розібратися. Нам пропонується створити стейтмент імпорт мапкіту, де мапкіт це фреймворк. Такий самий фреймворк, як SwiftUI, тільки інший фреймворк. Далі нам пропонується створити state variable, яке буде собі зберігати регіон на карті, який ми хочемо відображати. І тут зразу йде опис того, що state. Атрибут. Давайте перенесемо це в наш код. Це ми спрячемо, щоб у нас нічого не заважало. нам. Ми бачимо, що цей клас у нас помічений МК. Зазвичай так помічаються класи, які йдуть з фреймворка. Перші якісь літери цього класу, чи структури, чи протоколу, чи ще щось. Якщо вони йдуть з якогось фреймворку, вони зазвичай отак помічаються якимись абревіатурами цього фреймворку. У нас MapKit. Перша «М», інша «К», «МК». Ми бачимо МК, і далі назва цього класу. Так зазвичай називаються всі інші класи структури. Якщо ви будете створювати свій фреймворк, майте на увазі, що краще назви придумувати саме так: з якимись двома літерами попереду з вашого фреймворку. Тут ми з вами бачимо такий цікавий модифікатор state. Да? «State» в даному випадку, бачимо, що навіть такий колір цікавий. Це. Проперті врапер. Якщо ви дивилися уважно лекцію про Property Wrapper, ви пам'ятаєте, що вони роблять, що це обгортка, така специфічна над якоюсь variable. Ми також повинні пам'ятати, що це працює тільки для Stored Property, для «Computed» Property У нас проперті врапери не працюють, у нас буде ерор. Тому такий модифікатор ми можемо використовувати тільки для цього для Stored Property. Модифікатор пропортів State був доданий в Swift спеціально для Swift UI, саме для того, щоб Swift UI використовував дані, які є в цьому property, як джерело правди. Є в програмуванні таке термін, таке поняття як джерело правди. Джерело правди це якийсь контейнер, чи якась зміна, чи база даних, чи ще щось. Це якась сутність, на яку всі дивляться і з якою беруть дані. То в даному випадку, коли ви позначаєте вашу зміну як state, то SwiftUI буде вважати, що це джерело правди, а значить, коли воно буде змінюватися, я буду перемальовувати дерево View. Це джерело правди може працювати для декілька в'ю одночасно. Якщо декілька в'ю зав'язана на одне і те ж саме джерело правди, і якщо це джерело правди змінилося, то автоматично під капотом SwiftUI візьме це нове значення і перемалює дерево, яке потрібне. Наприклад, в нашому випадку, в нашому дереві, це буде закінчуватися в нашому view, яке називається MapView, яке ми іще в дерево не додавали, але будемо його сюди десь додавати, це дерево. Да, map view. І коли ми додамо це дерево, то буде перемальовуватися чи само мап'ю, чи якась частина мап'ю, залежності від того, який буде імпакт на усе це дерево. Тому що якщо розмір в'ю буде змінюватися, наприклад, то все дерево треба перемалювати, тому що це може змінити координати інших в'ю, залежних від цього в'ю. Тому тут треба дивитися, як це буде працювати. Тому розуміємо, що state — це property протів Ідемо далі, що нам пропонується далі? Далі нам пропонується в баді. Використати спеціальне View, яке називається Map, з координатами нашого регіону, це наше property, які ми з вами тільки що створили. Я не хочу вдаватися в якісь подробиці по MapKit, тому що все одно вас на проєкті заставлять тут написати отак от і використовувати їх, а не MapKit. але у нас MapKit, тому давайте на них подивимося. У нас зразу в прев'ю з'явився цей регіон. Регіон, який ми задали. І ми бачимо цікавий синтаксис ми бачимо знак долару. Якщо ви добре пам'ятаєте лекцію про пропертів рапери, то цей синтаксис для пропертів рапера щось означає, я його тоді називав як випираюче значення, так? але це залишається вам домашнім завданням згадати. Як називається це в документації? Та як ця штука, як цей запис для пропортів рапера, як він називається в документації правильно? Повторювати матеріал дуже важливо. І ще раз нагадую, що цей курс по Swift UI я його запустив після курсу по Swift тому що дуже важливо розуміти увесь синтаксис, який у нас є Свіфт UI, і розуміти, що ви взагалі пишете, щоб не бути макакою, яка все повторяє, в цьому випадку. Якщо ви не пам'ятаєте це, то просто подивіться ще раз лекцію по проперті врапорам. Для нас ключове, що треба розуміти, що це значення із property Region, воно буде для ViewMap джерелом правди. І коли якісь будуть змінні в цьому View, якщо вони будуть, то це View зразу буде перемальовувати само себе. Точніше, Swift.UI буде відслідковувати, що щось змінилося в цьому пропортті, і буде перемальовуватися автоматично. Вам нічого для цього не треба робити. Вам лише потрібно змінювати дані в цьому проперті. Property. property wrapper state все зробить за вас. Ми бачимо, що наш, наше прев'ю зараз знаходиться в лайв моді. Це значить, що в лайв моді ця мапа, вона. Працює як мапа, ми можемо ходити по цій мапі і там дивитися, що на ній що на цих координатах. Ви можете, звісно, що розробляти ваш UI статично, і тоді ви не зможете нічого переміщувати. Але пам'ятайте, що в лайв-моді ви можете так зробити. Але якщо у вас слаба машина, то краще, звісно, що лайв-мод не використовувати, тому що це грузить більше вашу машину. Повертаємося в лайв мод і давайте розберемо Ворнінг, який у нас з'явився. Цей Ворнінг показує, що цей координат region був в iOS 17. Ми пам'ятаємо, що deprecated, ми вже бачили таку функціональність, і нам пропонують використовувати MAP Content Builder замість цього ініціалізатора. Функціональність, яка була депрекетнута, це значить, що її просто помітили, що вона застаріла, але ми можемо спокійно її далі використовувати, як нам завгодно. Це значить, що може там в IOS 21 її видалять повністю, а поки що. Можна спокійно використовувати, якщо не зважати уваги на цей ворнінг. Тому поки залишаємо так, як у нас є в туторіалі. Ідемо далі. Шоста секція. Треба тепер ці view якось докупи скласти. І так, у нас є наш map view. і ми хочемо поверх на цей map view покласти наше нове view, яке є Circle Image View. Да? Що нам пропонується? Ми беремо наш v і ще раз його поміщаємо в v Окей, okay. давайте так і зробимо. Content View. беремо наш v нажимаємо праву клашу Embedded In VST. Знову в нас виходить, що v всередині v -stack. Добре. Ідемо далі. Поверх нам пропонується додати наше MapView, MapView, яке ми тільки-тільки зробили. Ось у нас є MapViews, це структура протоколу View з body з property, яке у нас тут є. Добре, повертаємося в Content View і отут зверху розміщаємо наше MapView. MapView і нам показується ще один модифікатор фрейм. Фрейм це модифікатор, який відповідає в першу чергу за розмір вашого в'ю. Фрейм має чотири ключових проперті: це висота, ширина і XY. Позиція на екрані. Ми зазвичай сприймаємо декартові координати як так, X-Y. Виходить, що в цьому прев'ю зліва знизу. Да? Будуть картові координати, як ми в школі, і X іде вправо, Y yде вверх, то в випадку з iOS, у нас координати починаються зліва зверху. У нас, зліва, зверху, в цьому куті, у нас точка 00, 0, 0 по x, 0 по y. І якщо ми збільшуємо X, то увесь контент буде зміщуватися вправо. Якщо ми збільшуємо y, то Увесь контент буде йти вниз. Якщо ми цей фрейм трошки поміняємо і використаємо увесь ініціалізатор, ми бачимо, що у нас є три ініціалізатори. Це пустий, це ширина, висота і alignment, і є ще мінімальна ширина, мінімальна, максимальна ширина, мінімальна висота, максимальна висота і так далі. Тут ми не бачимо самого X та Y. І тут дуже цікаво, що. X-Y і y для фрейму будуть задаватися положеннями інших View, а не View. Якщо ви будете використовувати фрейм з ui та, давайте перейдемо в сам фрейм і подивимося, як він виглядає. У нас є Wiz, який CG-Float. Нагадую, що ці дві буковки, які є спочатку, це значить, що цей тип, цей, чи структура, чи клас, чи що воно є, воно лежить в іншому. Фреймворки. Фреймворк CG це Core Graphics, і вся відрісовка, вся, все, що ви бачите на екрані, все, що відмальовується на екрані, воно йде через Core Graphics. І тому тип даних, який відповідає за розмір елемента на екрані, він йде через Core Graphics. Коли ви задаєте ширину, вона йде в CG флотах, ця ширина задається в поїнтах. Коли ви задаєте висоту, ця висота задається в поінтах. Тому, коли ми запускаємо це на девайсах нових, на яких ретина дисплей, то у нас там x3, як пам'ятаєте, що в одному поінті у нас 3 пікселі. Коли ми будемо запускати на iPhone SE, то там буде один піксель, один поінт. якось так. Ми бачимо, що фрейм у нас повертає View, тому що всі модифікатори у нас повертають View, чи щось схоже на View, і можемо задавати ширину та висоту цього елементу. В UITT Y ще задається для фрейму, що використовується для положення елемента на екрані. В даному випадку у нас положення елемента на екрані це робота для VStack. І VStack буде розуміти, де нам засунути це MapView. Тому в Swift UI фрейм трошки трошки змінений, і в ньому залишили тільки ширину та висоту. В даному випадку у нас висота 300, тут повинна бути шутка про програміста. А ширина не задана. Це значить, що ширина буде на всю, скільки ми можемо. В даному випадку, скільки може взагалі цей вістек. Цей вістек не має ніяких педінгів, має ніяких модифікаторів. Це значить, що він буде на всю ширину, наскільки він може. в принципі. А вістек у нас знаходиться в баді. Ця баді Content View, а Content View у нас лежить в Windows, який є сценою. Це значить, що саме Content View. У нього теж ми бачимо ніяких нема модифікаторів, окрім о Тому значить, що Content-View буде на всю ширину нашої сцени. Всередині content-View у нас лежить v який буде на всю ширину content-View, а значить на всю ширину сцени. В нашому випадку, на всю ширину нашого екрану, який ми бачимо. Так, у нас задається тут фрейм, і далі нижче розміщується наш Circle Image. Ми бачимо, що нам пропонується для того, щоб. Зробити наш код більш читабельним, робити такі пусті рядки між View. Я тут так його не зробив, тому давайте зараз це виправимо, щоб бути в тренді. Хоча тут його нема, що, мабуть, дивно. так? Далі нам пропонується використати ще два нових модифікатора. Точніше, кажуть, один ми вже знаємо: це падінг. Ми пам'ятаємо, що падінг можемо задавати по-різному, У нас відступ з ботома. Мінус 130 і. Овсет. Прикол всета в тому, що він ніяк не впливає на інші в'ю. Ось дивіться, якщо я зараз закоментую, то інші в'ю, які зав'язані на це в'ю, а що значить зав'язані? Це значить, що це лежить у вістейки. У вістейк ми пам'ятаємо, що у нього є значення по дефолту: це відступ між своїми в'ю. Між MapView, між Circle Image, і між іншим вістеком. Буде якийсь відступ 8 pointів да, по дефолту. Так ось ми бачимо, що коли ми робимо offset, то інші view, які є на екрані, вони не рухаються. Рухається лише а, саме в'ю. Offset це зміщення. Зміщення view, яке ніяк не впливає на інші view. Тобто Ми можемо зрозуміти, де буде положення цього в'ю на екрані. SwiftUI його. Зрозумів, де воно повинно бути, і що він зробив? Він від цього положення на екрані зробив зміщення. Але цю зону так і залишив за цим Circle Image. Він якби зробив цей здвиг, але цю зону залишив резервованою за цим View. Тому ми використовуємо Offset. Коли ми хочемо використати цю зону, як вона повинна бути, ця зона, але якщо нам контент треба в цій зоні кудись змістити, то ми використаємо offset, щоб цей контент кудись змістити. Тут є положення y-130. Я вам казав, що координати у нас починаються зліва зверху, а це значить, що Y-130 це підняти вгору. Що ми зробимо 130 це опустити вниз. У нас можна задати X Offset, це значить, що це буде вправо зміщено. Знову ж пояснюю, що зона, в якій повинно розташовуватися це View, воно залишається зарезервованою за цим View, Але це View ми можемо зміщувати відносно цієї зони. Ми змістили відносно цієї зони на 130 поїнтів вгору. Таким чином, ми зробили, що це View накладується на інший View. Дивіться, тут по ієрархії, якщо ми поміняємо місцями MapView і Circle Image і зробимо навпаки накладку, виходить, що вниз, да, давайте на 130, отак зробимо, то ми бачимо, що наш Circle Image він пішов під MapView. Це значить, що ієрархія view йде зверху вниз. Те View, яке знаходиться зверху, воно буде під низом, воно буде перше. Всі інші накладаються зверху. Перше View, яке додається на екран, буде Circle Image. Поверх на нього потім буде додаватися MapView. І ми бачимо, що MapView зараз зверху наклалася на наш Circle Image. Тому майте це на увазі, коли будете щось створювати, що повинно бути поверх чого. Повертаємо це і йдемо знову в туторіал. Це ми зробили, і нам пропонують додати ще Spacer, щоб у нас знизу. Щось був якийсь відступ. Ну, добре, це нам пропонують так, такий гарний UI, але цей спейсер нам кажуть додати після візтеку. Ось сюди. Так, щоб змістити увесь контент нашого рутового В-зтеку повністю вверх вгору. Ми бачимо, що контент змістився не повністю. Так, У нас тут є оцей відступ від брові айфона. І ці відступи, вони називаються Safe Area. Безпечна зона safe area. Ця безпечна зона помічає, що там UI може бути чимось перекритий. Safe area, наприклад, в портрейт-режимі, коли ми просто так тримаємо телефон, то ми бачимо, що у нас буде відступ трошки знизу, тому що там у нас буде цей хом-полосочка, за яку ми тягнемо і можемо згорнути наш, наш додаток. Ось, а зверху це ось бровка, це safe Area. Якщо ми перевертаємо девайс на бік, тоді ми побачимо, safe Area, ось тут зліва вона з'являється, так, і справа. Тому що щоб ви тримали пальцями цей контент. І тут уже немає сейф Area, як бачимо, ні знизу, ні зверху. її немає. Safe area вона змінюється від того, як ваш девайс буде повернутий в пространстві. Ось, на це треба звертати увагу. Як нам обійти цю safe area? Нам пропонується на восьмому степу зробити Ignore safe area і зробити цей ігноor саме в якомусь випадку. Ignore safe area. І тут задаються Edges. У нас є варіанти All ну, з усіх боків ми будемо ігнорити і будемо залазити в ці зони. Ми можемо з бота, з топа, можемо горизонтальний зробити ігнор, щоб зліва і з права ми ігнорили повністю, воно все розтягувалось. Можемо лідінг зробити. Пам'ятаємо, у нас немає left чи right, у нас є leading і трейлінг. І вертикальний. Це щоб зверху і знизу. Нам пропонується зробити топ, щоб ми залазили зверху. Так, я тут перезапустимо прев'ю. І ми бачимо, що наша мапа тепер залізла туди вище, за safe area. Розуміння safe Area, що, де, як, коли і все інше. Все це знаходиться в User Interface Guideline. User Interface Guideline. Вибачте, перепутав назву Human Interface Guideline. Human Interface Guideline це спеціальний гайдлайн від Apple, який розказує, як нам будувати взагалі наші додатки, наші аплікації. Як будувати UI? І структуру наших додатків. Його переробили, це є Human Interface Guideline, Якщо ви останнього раз заходили, коли вивчали UIKit, то його дуже сильно переробили, тому що увесь акцент зроблений на Swift UI. Ключовий момент Swift UI в тому, що він крос і його можна використовувати, писати один той самий код, і він буде по-різному працювати на WatchOS, TVOS, MacOS, ну точніше сказати, як, він буде працювати. Адаптовано для платформи, під яку ви розробляєте. Ось зараз вже у нас є, бачимо, тут є macOS, TVOS, Vision OS, WatchOS, iPad OS. І ключовий компонент цього всього це SwiftUI, який використовує ті самі компоненти, але UI буде відображатися трошки по-іншому, по-різному, специфічно для цієї платформи. Тому. А щоб розуміти за ці сейф ері, щоб розуміти взагалі, ж про що йде мова, вам я рекомендую цю книжечку прочитати просто перед сном її гортати, і листати, її, поки ви всю не прочитаєте. Її не треба вивчити на ІЗУ, це не документація. Тому тут просто треба. І по цим всім вкладочкам, пройтись і почитати просто за все, що тут взагалі є. Це такий довідник усього, що у вас є, і що Apple вам пропонує взагалі робити з цим всім. Ну, наприклад, у нас є Foundation Images. Берем Images, І в нас тут рекомендації: Ось ми бачимо 1x, 2x, 3x іміджі, формати, які можуть бути. PNG-формат, бітмапи, фото, там, JPEG, PDF, SVG-файли. так? Best practice, як працювати з цими картинками, що з ними робити, як додати, що взагалі від вас хочуть, що як Apple бачить це, в першу чергу, щоб ви розуміли, як це бачить Apple в, в, в своїх аплікаціях, в аплікаціях, які вони будуть апрувити в App Store. Тому дуже-дуже уважно читайте це. І тут є такий момент, що більшість дизайнерів, з якими я працював, не читали ці гайдлайни. І коли вони починають щось дизайн вам присилати на ios аплікацію, ключовий момент в тому, що в гайдлайнах по App Store у Apple написано, що аплікація повинна бути розроблена згідно з Human Interface гайдлайном. Це значить, що якщо ви починаєте робити UI якийсь не такий, не native UI, так, то Apple реально може вас за це зареджектити. Так, таких дуже мало варіантів, тому що багато хто використовує які там крос-платформі на розробки Flutter, React, Native і таке інше, які використовують інші UI, Але є кейси, коли Apple Rejected і каже, що це, вибачте, це не та поведінка UI, яку ми хочемо. Так, з ними можна бадатися, але. Це все ну, гемор, як ви розумієте. Тому іноді краще підказати вашому дизайнеру, що дивись, тут є така штука, і Apple рекомендує робити трошки по-іншому. Давай ми тут, наприклад, будемо інший фонд використовувати, чи будемо інший щось там, іконку, чи якось по-іншому це зробимо, щоб нас не зареджектили. І. В більшості випадків вам підуть назустріч. Тому краще вам знати ці гайдлайни, ніж не знати їх. правильно? Тому просто полистайте, подивіться, що рекомендується, як рекомендується, що робити. Тут є ось такі, бачите, actual Size, Focused, safe zone, бачите, тут вже використано це Safe zone Size, unfocused Size. Тому тут буде розказано за різні компоненти, які у нас є, які ви можете використовувати. Наприклад, організація лаяуту, так, наприклад, бокси, якісь колекшени. Column views, Labels, давайте. Navigation, наприклад, візьмемо. Navigation Bar, як він може виглядати. І прикол в тому, що тут є best practice, звісно, як цей Navigation Bar зверху повинен виглядати. Його відступи тут, це для дизайну в першу чергу. так. Але тут є, як це буде виглядати на iOS та iPadOS, якщо ви використовувати, наприклад, SwiftUI, на VisionOS, на Voчо, як буде виглядати той самий Navigation Bar. Ми бачимо, що це може трошки по-різному виглядати на watchOS. S, але це буде той самий навігейшн бар, який ви використовуєте, що вам дозволяє написати Swift UI, що є Large title є standard title, так? розуміння того, що це стандартний тайтл, щоб ви не робили цей дизайн самому, а взяли вже готовий і просто налаштували його правильно, щоб розуміти, що таке взагалі є, що є Large. Тайтл у navigation Bar, щоб ви це не самі створювали, а використали вже готове. Для цього потрібно піти в Human Interface Guideline і просто поклікати і почитати все, що тут взагалі є. Тут не так багато, ви його за два дні спокійно зможете все прочитати. За вихідні сіли та прочитали для всіх платформ, зразу буде все зрозуміло, як воно буде працювати. І як бачите, тут ну, доволі вони коротенькі, ці статті, вони невеличкі, там як з кольором працювати. Best practice, Inclusion Color, System, Color, як використовувати, да? Color Management, як робити. І тут, в принципі, все все тут розказується, що з цим робити. За часів UI Кіта я своїм студентам казав, що Human Interface Guideline це обов'язково, і без цього вони не зможуть піти далі по курсу. Це обов'язково було домашнє завдання. Зараз за часів Wift UI. Вони тут намішали багато платформ, і тут, мабуть, правильніше було б зробити якісь окремі компоненти, якісь окремі паттерни, інпути, які стовідсотково треба розібрати, які можна проігнорити. В нашому випадку я просто рекомендую це все просто прочитати. Його не треба запам'ятовувати, тобто просто прочитати все один раз. Цього буде достатньо, щоб воно десь там відклалося, що так можна. Ідемо далі, і нам пропонується додати на. Horizontal stack додаткові налаштування. Це фонд і foreground color. Нагадую, що все, що накладається на контейнер view, в нашому випадку на стек, накладається на всі view всередині. Але якщо вам потрібно для якогось view внести конкретику, то ви можете фонд цей змінити. Наприклад, ми задали фонд subheadline для усього. Це значить, що всі тексти, які будуть тут, вони будуть автоматично ставати subheadline, Але якщо ви хочете окремий якийсь текст зробити іншим шрифтом, то ви можете його окремо поміняти і тоді буде сприйматися саме той, який прямо для цього view вказаний, а не цей, який ми успадкували від view зверху. І ми пам'ятаємо також, що тут в налаштуваннях, в атрибут інспекторів у нас є. Color inherited успадкований, так? то ми його якраз успадковуємо із нашого view, в якому ми зараз сидимо. Наше text view успадкувала color, weight, фонд, звідкись, звідки? З горизонтал стеку. Горизонтал стек в свій час успадкувала це все з v stack, в якому воно само знаходиться. І так далі по всьому дереву, аж до самого, до самого кінця, аж до сцени нашої. Ми бачимо, що у нас тут видалився це зайвий рядок, то ми його видали. Зараз він вже нам не потрібен. І підходимо до тесту. Тут всього чотири питання. Вашим домашнім завданням буде піти на сторінку SwiftUI, піти на цей курс і пролистати в самий низ і пройти це, це опитування, щоб зрозуміти, що ви все пройшли правильно. Опитування, всього чотири питання, але вони ну, доволі прості, вони невеликі. Можете використовувати перекладач, нічого страшного не буде. І на наступний раз, звісно, що ми будемо продовжувати наш курс по Swift UI Building, List and Navigations, але з виходом у цих лекцій по Swift UI прийшло дуже багато питань, а що взагалі вчити SwiftUI Swift UI чи UIKit. А я хочу зробити окреме відео. Це воно буде не по Swift UI, а буде окреме відео про взагалі що. Вчити мої думки по цьому, мої аргументи, що зараз вчити, як це вчити. І ми розберемо існуючі iOS developer roadmaпи. як якщо вчити, їх там багато, їх різних, більшість з них вже стара, нема нових, то я можу навіть створити якісь, подивимося на це, чи будемо на цей час, але ми їх розберемо і подивимося, як я пропоную вам вивчати Swift, Swift.UI і всі компоненти UIKit так само. В якій послідовності і що взагалі вчити. В принципі, в цій же послідовності я буду намагатися випускати відео, тому для вас це не буде щось нове, ви будете розуміти, чому я так випускаю саме відео, а не інакше. Але також цією думкою поділюсь із вами, щоб ви розуміли, як воно все влаштовано в моїй голові. Як я рекомендував студентам вчити взагалі всі ці теми: нетворкінг, багатопотоковість, гід. SwiftUI, UIKE, Swift і таким інше. Розберемо ці роудмапи. Так, що ми сьогодні пройшли? Ми сьогодні в лекції пройшли зовсім небагато, але закінчили це заняття. Ми розібрали імідж, розібрали є модифікатори для іміджу. Що треба іноді дивитися в документацію по X-коду, обов'язково, я знаю, що ви не любите вмикати документацію, але це треба. Це треба і треба, треба, треба. Ми побачили, як використовується MAP View. Рідне мап'ю від а Ми розібрали state, і У вас є домашнє завдання згадати, як називається та штука з доларом. Напишіть в коментарях до відео, як ви все ж таки це згадали і чи прийшлось вам передивитися відео по пропортівраперам чи ні. І ми з вами розібрали, як ці всі View разом з поєднуються, і у нас вже створюється хоч якийсь UI. Ми забули давати цей текст в кінець, так? Давайте його зараз обов'язково додамо, бо я щось його пропустив. Давайте ми це скопіюємо і ось сюди додамо. Це horizontal stack, а нам треба vertical stack. Ось цей так. Ось сюди додамо. Текст нічого страшного, ми його вже бачили, але Divider у нас з'явився. так? Divider, Бачимо, що така полосочка сіра у нас з'явилася. Якщо ви дівайдер цей помістите в vertical stack, то дівайдер буде так знаходитись. Якщо ви помістите його в horizontal stack, то він буде отакий. Це просто View, таке примітивне, яке візуально допомагає нам UI розділити на дві частини. Дівайдер може бути скільки завгодно. Ану, скажіть, може бути у цього в'ю-баді чи не може? Чи є воно? У нас листям чи є у нас деревом? Це вам так домашнім завданням подивитися. Що ключове, я хочу звернути вашу увагу: що створення UI- тут виглядає як конструктор. У вас є готові якісь view, і ви їх просто один до одного якось через оці стеки якось об'єднуєте в єдине щоб воно відображалося гарно на екрані. У вас є якісь конфігурації окремі для кожного в'ю, але в цілому це все ви взяли детальку і поклали. Поклали сюди детальку, сюди детальку. Якщо потрібно детальки класти вправо, горизонтал стек, якщо вниз вертикал стек. Якщо потрібна якась відстань, то спейсер використовуємо. Якщо потрібно розділити контент, дівайдер використовуємо. Це все конструктор і програмування, особливо мобільне програмування iOS і Android це. Конструктор в, в такому виді. Тому я завжди казав, що люди, які вміють складати конструктор, здатні в нашому випадку програмувати. Вони, можливо, не були здатні програмувати. Там 10-20 років тому, коли у нас був тільки C і більше нічого. Але зараз у нас збільшились рівні абстракції, ми вже більше цього розуміємо. Якщо ви вмієте складати конструктор, то ви вмієте складати такий UI. Якщо ви вмієте складати такий UI, то ви зможете собі знайти роботу ios розробника Ось якось так. Так, ви не зможете написати якийсь складний код по роботі з базою даних і всім іншим, але дорости до Джуна чи Мідла і. Працювати мідлом там, 10, 20-30 років взагалі не буде ніякої проблеми, а там захочете, може доростити і до сіньор, хто знає. Тому зараз програмування для всіх. Якщо ви відчуваєте себе трошки тупим, а таке можливо бути, я себе відчував трошки тупим, коли займався програмуванням, нічого страшного, ми всі через це проходили, і це питання часу. Просто треба далі займатися. Ось і все. Навіть в наші часи з таким ринком, який є зараз, коли дуже мало вакансій навколо яким чином джуни знаходять собі роботу. Тому що просто дайте собі час. Просто продовжуйте вивчати Swift, вивчати Swift UI, і вас нічого не зупинить. Нема варіантів, нема шансів. Чим більше ви будете цим займатися, тим більше вирогідність того, що ви знайдете свою першу роботу. Тому після цієї лекції у вас повинно було додатися трошки впевненості, що ну, дивіться, це не так складно, як гадається. Так, дженерики, це було складно, але подивіться, його в. Повсякденному житті не так багато, як думалось. Тому вперед! Вставимо подобайку, пишемо коментар, не забуваємо виконати домашнє завдання і підписуйтесь на Патреоні. Це дозволяє створювати цей контент. Всім дякую і до побачення!